Родина лебедів оселилася на річці Інгул у Кропивницькому. На водоймі птахи оселяються не вперше. На річку пернаті прилетіли у серпні, каже рибалка Віктор. Та й лебеді теж. Вони ж летіли через Ніколаїв на свою зимівку. А зараз Ніколаїв там стріляють. Є сирена. І тут, коли стріляли, то вони жахалися. І летіли, не знаю, куди сюди полетіли. І неділі дві їх не було. Потім знову з'явилися. Пташки дійсно складно переживають наслідки військових дій. Через це вони можуть кидати гнізда, потомство та хворіти, наголошує орнітолог Станіслава Згуджавічус. Зовсім малих пташенят зараз бути немає. Можливо, щось таке в них і трапилось в їхньому житті. Тоді, звичайно, це може стати проблемою. Тому що вони самі не виживуть. Якщо вони ще не здатні літати, то вони не зможуть витримати переліт. Годувати таких птахів не варто, адже у водоймі вони легко можуть добути собі достатньо їжі, тож за ними можна лише спостерігати. Втім, до кінця осені лебеді повинні зібратись у зграї та відлетіти до теплих країв. Зимівля тут може бути небезпечною для них. Марія Матюнькіна, Юрій Карапалов, телевізійні новини СБН.